Добрий день, ми з Оклахоми. Я тільки зараз взяла камеру, я вже їду за скали. Хоч сьогодні я не планувала їхати за скали, зазвичай Дені забирає її в понеділок і привозить до себе на роботу, і вона там тренується, поки він не закінчить працювати. Але він забув, що у нього сьогодні прийом у доктора, щось там у нього там... Ну, у нього було те ж саме, що у дітей, якась простуда, чи кашель, чи фіг що знає, і каже, то голова одна частина болить, то ще ж болить, і, ну, хоче перевірити, чи там якась інфекція, може, в усі, або ще щось. Коротше, факт в тому, що у цього зараз прийом, і мені треба летіти за скали. Ну, ладно. То одне. Я взяла Джажика, ми їдемо. Але я не зовсім знаю завжди графік Гейба. Він завжди різний кожного тижня. Джуліет сьогодні працює цілий день. Я пишу Гейбу. Ти сьогодні працюєш? Каже, так. Що це означає? Це означає, що він приїжджає додому, привозить триньку, міняє одяг, йому треба їхати на роботу. Я кажу, я буду намагатися приїхати вчасно. Спочатку я попросила маму, може ти приїдеш. Вона каже, ой, я хвилююся, що дощ почнеться, до речі, починається вже капати. Я так просто подрахувала, думаю, я повинна встигнути. Кажу, Гейб, я буду намагатися в 3.50 бути вдома. Каже, якщо будеш в 3.50, то, ну, коротше, будемо, якщо що, будемо перезванюватися. Кажу, якщо що, відведи триньку до сусідів. Але я сподіваюся, що все буде добре. Просто сьогодні зранку все йшло за планом, як потрібно, але вже майже вдома була аварія на дорозі, і це мені додало, мабуть, екстра 10-15 хвилин, щоб добратися до хати. Тому що ми майже стояли на одному місці деякий час на швидкісній дорогі, там перекрили дві лінії з трьох, і всім треба було перестроюватися, ну коротше. Їдемо за Скарлет. Чесно. Гейб тільки що виїхав, і я заїхала, так що. What are you gonna name us? What do you want me to name you? No, you choose. Me choose. Мої діти вирішили, що вони кошенята. Що Тринька каже, Тяшик, пішли гратися, ми будемо кошенятами. І вона запитує, які ім'я я їм надам. What? Taker. Taker. Taker? Okay, his name is Taker. No, Tigger. Tigger! Oh, here's Tigger. And here's Fluffy. Tigger and Fluffy. Hey, Mom. А у нас дощ. Бачите? Треба... Ну, Джулієта скоро вже буде приходити з роботи. Я пельмені зварила, зараз підсушуваю. І це буде у нас вечеря. Треба почистити камін, бо вже, ну, багато палили, пеплу багато зібралося. І почати знову палити. Окей, we have a kitty and a unikitty. Єдино кет. І просто. Єдино кіт. І просто кіт. От. Щас мене обіймає. Лілі, як діла? Як справи? У Скарлет в кімнаті. Вона в корзинці з брудним одягом. Зробила гніздо, да? Так? І діти її знайшли. Тринька мені зробила паперову собачку. Угу.
Це просто спокій, я хочу пельмені закінчити їсти, кажу, так, зроби мені собачку, так. Блін, я не знаю, чи ви бачите, чи ви побачите, чи ні, блін, ви ніфіга не побачите. Блін, яка камера в мене дубана. Ви дивіться. Ой, блін, ну ніфіга ж вам не видно, ніфіга ж вам не видно. Коротше, у нас сніг. У нас сніг. Він, правда, тає одразу. Але, о, бачите, бачите, перший сніг. Нічого собі. От-от. Так, я приїхала в магазин, мені треба шампунь купити. І гроші зняти, і о, нічого собі. Це зовсім не те, що я бачу зараз в житті. Ну, зовсім не те, але прикольно. Прям летить сніг. Летить сніг. Правда, тут нічого, а там летить. Вже перший сніг, треба розпалювати камін. Вже сніг перестав летіти, але все ж. Треба відсвяткувати з вогником. У мене, правда, такий от кружаль, такий кругляк. Кружаль це таке дерев'яне, не знаю. Вже все, що небагато залишилося дрів. Палю, що є. Дивимося останній епізод Шолока. Це яке диво дивне. Доброго ранку. Хто це такий гарнюнька? А хто тут такий гарний? Ви разом сидите і навіть не сваритеся? Май годнес, які ви няшні. Ай, молодці. Вчора намагалася Майло посадити. Ні. Ні, він одразу стрибав. Він навіть не сідав. Навіть не сідав. Алялечик, ти такий чудовий. Ти такий солодкий. Ой, чимушка. Доброго ранку, ми з Аклахом. Ми їдемо, розгріваємо машину спочатку. І ми їдемо в садочок Джашка. Дуже-дуже захоплені. Бо минулого разу ми пропустили за його нібито температуру, яку я так і не змогла уловити, але краще так, краще бути вдома, бо ну, хто знає, там інші діти, треба думати не тільки про нас, але й про інших дітей, її батьків, бо ніхто не хоче хвору дитину вдома. Що з моїм голосом? Так, як бачите, сніг наш навіть трошки не залишився, але в місті, де моя мама живе, там навіть сніг був на машинах і на траві. У нас такого не було. Подружка вчора написала, що нібито в Оклахома-Сіті там взагалі 6 інчів повинно бути. О, ця ще каже хай. Добре, їдемо в садочок. Так, малого збросила, за садочок заплатила, у нас на 15 число, зазвичай треба платити. У мене там в багажнику є пара клунків одягу, так що думаю, що по путі до дому заїду в комісіонний, зброшу їм одяг. Треба би мені пройти через іграшки. Ну, щось, ну, дуже їх багато. Дуже багато. Тут ще Різдво на носу. Треба трошки профільтрувати наші склади іграшок. Я не обіцяю, що я це зроблю, але треба. Коротше, під'їхала до хати. Вже зупинилася, а потім думаю, хочу сало. Так що, я їду в мамин город, куплю сало в їх євромаркеті і, мабуть, заодне до мами заїду. Бо якщо я зайду до хати, я вже не виїду, я не захочу нікуди йти. А сало хочу, і ковбасу копчену хочу. От сиділа сьогодні зранку,
хом'ячила заварне пірожене з чаєм. А сама думаю, а їм пірожене добре, але я хочу ковбасу. Та польська ковбаса, ну, добра, але я хочу подивитися, чи є та київська салямі, яка в них була колись. Минулого разу не було, на жаль, вона мені дуже-дуже подобається. Така вона прям сухенька, тверденька, як мені подобається. Ну, так що, поїду. Вже їду до крамниці. Я мамі подзвонила, кажу, мама, я буду в Євромаркеті, а потім до тебе заїду. Тобі щось треба там? Вона там лапшичку якусь для дітей хотіла туди-сюди, це подзвонила. Я поїхала трошки іншим шляхом, не як до мами їду. Ближче до, скажіть, я скажу, до крамниці. Тут вона дзвонить, вона хотіла ще мило, щоб я подивилася, чи є там мило якесь особисте. І до мене доходить, ця крамниця зачинена до 11. Я кажу, от блін, вони ж закриті. Каже, так. Я вже готова, я до хати не пішла, я вже була готова ходити по крамницям, а крамниці, які я хочу, по яким я хочу ходити, не кооперують зі мною, ну що таке, не доля, блін. Ладно, їду. Я прийду, ага, поїхала. Приїхала я до мами чай пити, без ковбаси. А що тут у мами є? Що в тебе тут в кастрюльках? Вода. А, да, у них тут це, у них же ж тут... На всякий случай, я взяла... Тут працюють у них... У них над трубами у сусідів. Ну, повинні працювати, а треба економити воду. То бабушка тут накипятила собі води чи що? Ні, щось таке. Просто, просто? Бабушка. А мені на щось... всякий, думаю, пити. Ну, коротше, буду я знову пити чаювати. Я не пам'ятаю. Ти не знаю, підеш. Полож. Я сама мені пропонує або шоколадку, або каже, є засолений лосось. Я кажу, лосось, я кажу, вже солодке їла, хочу сольоне. Так що буде в мене бутерброд з маминої римини. Бутерброд з козінним сиром. Мама мені дала, намазала я з козиним сиром, притрусила чесничною пудрою. І от чесниковою. Так, люди, допомагайте. Мене мама, оце я коли казала, я не знаю, що таке жидкість, то мама хоч мені... Рідина. Да, сказала, що рідина. От так і вчимося всі разом. А то дівчина, моя подружка, каже, Марина не доктор, а лікар. Та то я знаю. Це ж треба вчасно згадати. Ви розумієте? Куди ти залізла? Дивись. Це не те, що я не знаю. О, о. Вже сидить облюхує. Що там? Що там, Мурка? Щось мені бабуся приготувала і тобі треба перевірити, так? Да? Треба перевірити. Бабуся вже була в секонд-генді, купила там і мені тапочки, Джашуку купила штани. Да. Добренько почаювала у мами, їду дома до крамниці. Знаєте, що? У нас така погода, 38 градусів, я не знаю, це 4 градуси чи скільки по Цельсію. Так що якась така добра погода пити чай цілий день. Так що піду, хочу купити сала, ковбаски. Я дівчат запрошую в суботу до себе, нарешті. Дівчата, приходьте до мене, щоб я дуже гарно прибрала хату. Бо нема мотивації. Ніщо так не мотивує прибиратися, як гості на порозі. Так що так, ну для мене. Я знаю, що для інших це просто... Вони не можуть жити, аби прибиратися. Заздрю їм. Трошки. А я така, я можу знайти 100 тисяч виправдувань, щоб не прибиратися.
Добре, їдемо в крамницю. Так, скупилася я в Євромаркеті. Знову не було оцьої київської селямі. На жаль, дуже вона мені подобається. І я жалілася жіночці там. І вона порадила мені ще одну салямі. Каже, я особисто для нас замовила, ну, попросила чоловіка, щоб він замовив для нас. І каже, одну паличку я вже нам забрала, тому що ну, на день потяки туди-сюди. Каже, я вам раджу цю. Каже, і не можу вам її відрізати, бо вона в сітці. Але дам вам понюхати. Ну і дійсно вона дуже смачно пахла. Ну я сподіваюся, що... Так, мої закупки в Євромаркеті. Купила лавровий ліст, бо майже використала все, що в мене є. Купила барбарис. Ніколи не робила плову з барбарисом, але може спробую. Просто побачила, ну, люди кажуть, барбарис, викидайте барбарис плова. Я якось не ізюмний барбарис, я більше по часнику. Побільше часнику. Так, тут в мене сушені лісні гриби. Сушені. Хмелі-сунелі, дві упаковочки купила, хай будуть. А отакі яєчні лапша, оф-вид. Діти полюбляють, мама попросила теж купити. І дві таких купила, це, мабуть, не яєчні, просто лапша. Докторську паличку ковбаси, копчене сало, яке я люблю. От. І оце оця ковбаска копчена, що я казала, що мені запропонувала жіночка. Тут в мене упаковка оселедця. Тут я купила цукерки. Ті, що в одну ціну, було тільки два види. Оце шоколадний батончик, і щось мені захотілося батончик, довгенько я його не їла. І в таку ж ціну була оця цукерка, маска, я так розумію. Так що купила два види. Ну і як завжди, цар Ніколай ІІ, мій чай. Дочекалася, вискочила. О, як вона хотіла, вона так довго дивилася, щоб вийти на подвір'я. Дочекалася, мамка нарешті вийшла і вона вискользнула. Так, о, мій стілець. Хочу у ці гілки трошки порубати. О. Сонечко вийшло, от я й працювати. Так, попиляла я свої гілки. От в мене стільки поленяток вийшло. Але я ще назбирала. Пройшлася за сараєм, туди-сюди, на кришу там у нас навіс такий. І от дивіться, скільки гілляк я ще насобирала. Ви запитаєте, Маріна, якого хріна це ти пиляєш? А тому що в мене брудна посуда, в мене брудний посуд в раковині, і я його нафіг не хочу мити. Мені краще пиляти. Кажу, я знайду всілякі виправдування, щоб тільки не прибирати. Ні, прибирати я буду, але бачите, сонечко вийшло, так приємно. І буде в нас вогоньок, бо буде мороз вночі, і от я буду вже готова. Так, я їду за Тренькою, забираю її з кружка Robotics, а Гейб, він після школи поїхав в перукарню. Хоче зробити якусь зачіску. Я кажу, яку зачіску будеш робити? Кажу, не знаю. Я, може, запитаю дівчину, що буде робити, з якою зачіскою ти мене бачиш, і будемо відштовхуватися від цього. Кажу, ну який ти? Ну, це він так сказав зранку, але побачимо, чи він ризикне, чи ні. Знову кострик, як ви бачите. Мої полінка, які я напиляла, бо це невдачний нас вчора був трохи вогоньок, але якось не дуже вдачно воно згоріло.
Так що я сподіваюся, що з такими полінцями воно сьогодні спалиться добріше, буде у нас гарні вугольки. Злякався? Ой, ой, що трапилося, Ромео? А там листики. Ну, зрозуміло. Гей, Джош. Вау, Джоші, what the heck? Там таке полим'я, таке плам'я. І Джошечек посміхається. Якщо вам не вистачало посмішки маленького хлопчика, от вам, або його зуби. До речі, завтра зранку їдемо перевіряти їх. That's not my change. I mean, it's shorter. Sadie just gonna surprise me with buzzkill. I don't know, something. You said wherever she sees on you, you know, wherever. Oh, I didn't do that. That's what I thought. Well, I was going to, but then I was like, тільки підкоротили трохи, не казав він дівчині, роби що хочеш. Чого, чого? А у нас знову стоїть. Так. Мороз. Мороз на листях. Ладно, вообще не теж. Обалдеть. Кетренька, Герин. Я щас Треньку в школу везу. Гай, не розкрив. Буду закривати влог я попередній. Як бачите, сьогодні у нас такий ранок. Зараз вже десь 1-2 градуси Цельсія. Але так, от така у нас хвиля морозна. В днем не мороз, але по ночам є мороз, так що так. А я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, ваш перегляд, полюбляйки, підписку, перегляд реклами. Це дуже-дуже допомагає. Дякую вам за ваші коментарі. Не соромтесь, пишіть. Ну, а я буду закривати влог. Бажаю вам миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. Спокійної ночі. І бувайте.